Було рік, стало 9 місяців. За прикладом країн ЄС, в Україні скоротили термін дії ковід-сертифікатів. Новий строк змінюється для всіх типів документа – внутрішнього, іноземного та міжнародного. Чому було прийнято таке рішення та як до нововведень ставляться дніпряни – дивіться в наступному сюжеті. Антон – у числі перших, хто зробив бустерне щеплення від коронавірусу у Дніпрі. Про те, що можна вакцинуватися втретє, йому повідомила медсестра. Проконсультувавшись зі своїм сімейним лікарем, і сам щепився, і батьків привів. Я не є фахівцем з імунології, але все ж таки, я думаю, що такі речі варто робити на менших періодах, поки імунітет ще більш пам'ятає вакцинацію, щоб зменшити ризики захворювання. За день до возив батьків, вони також робили бустерну дозу, тому що все ж таки за їх життя я більше переживаю навіть, ніж за своє. І ну, для мене було важливо, щоб вони були також з бустерною вакциною. Рішення про скорочення терміну дії ковід-сертифікату з 365 днів до 270 в Україні ухвалили після того, як такий крок зробила у ЄС. Європейський центр з профілактики та контролю захворювань дійшов висновку – вакцина захищає протягом 6 місяців, після чого імунітет слабше. Щепитися бустерною дозою можна не раніше, як за 6 місяців після завершення повного курсу вакцинації. Для ревакцинації доступні дві вакцини на вибір – Pfizer або Moderna. Дослідження виявили значне зниження імунного захисту саме до вірусу омікрон, який є сьогодні домінуючим у багатьох країнах, в тому числі він стає домінуючим і в Україні. Його особливістю є те, що він, як кажуть, обходить імунний захист, який був вироблений попередніми вакцинаціями проти штаму Дельта. Бустерна доза також відображатиметься в застосунку «Дія». В оновленому ковід-сертифікаті буде зазначатися третя доза і назва тієї вакцини, якою було зроблене останнє щеплення. З саму програму не потрібен застосунок «Дія» перезавантажувати, можна перезамовити. Якщо ви зробили третю дозу вже, да, бустерну, то ви можете перезамовити сертифікат і він вас підтягнеться. Таким чином у всіх користувачів, у яких закінчується термін дії сертифікатів, просто не буде підвантажуватися QR-код і він буде просто недійсний, коли буде проходити перевірка. Скорочення дії ковід-сертифікату викликало неоднозначну реакцію серед дніпрян. Я, звісно, проти цього. Ну, краще б, звісно, цілий год було і менше було проблем. Я ставлюся до цього нейтрально. Як прийняли, то, мабуть, так потрібно. Плануєте бустерну дозу? От прямо зараз іду на вакцинацію. Плохо. Лучше, когда он діє рік. Якщо мені треба буде куди-то виїжджати, то 9 місяців у мене закінчиться гораздо раніше. Сертифікат про бустерне щеплення від COVID-19 можна буде згенерувати в Дії вже наприкінці січня. Його термін дії також 9 місяців. Принаймні, поки так декларують. Нині на Дніпропетровщині зробили майже 2 мільйони 800 тисяч щеплень від коронавірусу. З них бустерну дозу отримали 29 тисяч людей. Марія Требушенко, Костянтин Комих та Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий».